Внизу кадрів. Всім привіт, друзі! Зараз ми знаходимося в центрі подій в фортеці Фест. І зовсім скоро тут буде виступати відомий український співак Монатік. Тож, якщо ви ще знаєте декілька його пісень, вам взагалі пощастило. З вами відділ кадрів, і ми поїхали. З нами весело. Добрий день, з вами відділ кадрів. Будь ласка, хто сьогодні виступає? Монатік. А хто це такий? Співак. Якусь одну пісню його. Проспівайте слова, що-небудь. Вокруг тебя весь мир кружит. Все. Дівчата, з вами відділ кадрів. Хто сьогодні виступає? Монатік. Хто це такий? Артист, який відкрив Євробачення. Одну пісню його. Кружит. Проспівай. Кружит голову, айда упа. Голову, айда упа. Хто сьогодні виступає? Монатік. Хто це такий? Пацанчик такий. Що за пацанчик? Де він взявся такий пацанчик? Я не знаю, сама в шоці. Сама в шоці? Привіт, з вами відділ кадрів. Можна декілька слів? Да. Хто сьогодні виступає? Монатік, здається. А хто це такий? Я не знаю, я прийшла сюди з дитиною. Я знаю, що це наш співак український, але так, щоб його створювати, я не знайома так добре. А ви хоч жодної пісні його не знаєте? Ні, тільки кружит, знаю. Кружит? А ну проспівайте, якщо можна. Ні, я протанцюю. Ні, я стісняюся, ні. Добрий день, з вами відділ кадрів, а це соліст гурту Street Fates. А скажіть, будь ласка, чого ви граєте таку важку музику і прийшли на Монатіка, і прийшли на ремікс? Ну, розумієте, потрібно якби варитися в всіх стилях музики, це починаючи від попси, від євроденс і закінчуючи тяжким металом. Ось, ну і просто моя дружина слухає таку музику. А, вона просто слухає Монатіка, тому ви сюди прийшли. А самі якусь пісню знаєте його? Кружит голову, ай да упаду, голову, ай да упаду. А можеш хоч одну пісню його проспівати? Нет. А слова, дай слова. Там дим є. Ні, чекай. Кружит голову. Ай да упаду, кружит голову, ай да упаду. Тоді питання таке, чого ви сюди прийшли, якщо ви не знаєте, хто це? Ми приїхали, ми з Хмельницького. Ви з Хмельницького, вітаємо гостей з Хмельницького. Ми на Фортеці Фест зустріли засновника одного з найголосніших фестивалів Західної України Андрія Зоїна, фестиваль Республіка. Доброго дня, Андрій. Доброго дня. Андрій, розкажіть, що ви робите на Фортеці Фест? На Фортеці Фест ми допомагаємо Валентину привезти. Ми привезли людей з Хмельницького, цілий автобус. І сьогодні тут дуже багато буде хмельничан. Я приїхав з ними, я кажу, можу сказати, що десь чоловік 200, напевно, що приїхало з Хмельницького. Тобто це така потужна взаємодія поміж фестивалями, так? Ну і взагалі поміж організаторами, тому що це дуже важкий хліб, і я дуже хочу, щоб Валіка все вдалося. Тому що це такий досить потужний привоз, як для Кам'янця, Монатік, ну це топ. Тому нам важливо, щоб все відбувалось дуже добре і щоб були люди. Розкажіть, як проходить фестиваль взагалі, чи все заплановане реалізувалося? Справа в тому, що я займаюся організацією і я майже не буваю на фестивалі, бо є багато закулісних питань, які мені приходиться вирішувати. Ну, в принципі, людей багато, так як ви очікували багато людей. В принципі, так, стільки людей, скільки ми очікували. Можна говорити про те, що 10-й фестиваль Фортеця Фест є успішним. Ми будемо про це говорити по завершенню фестивалю. Добре, дякую вам. На 10-й Фортеця Фест виступали наші любі кам'янчани, наші суперкласні, запальні та веселі ремікс. Привіт! Привіт! Кам'янець, дуже раді, що ви нас брати інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, гурт ремікс вже досить таки довго існує. Які плани на подальше майбутнє? Ніколи не зупинятися, завжди розвиватися, пробувати себе в інших стилях, створювати якусь нову музику, щось нести нове людям, таке, яке ще ні в кого немає, ми хочемо щось таке, продовувати якийсь свій стиль. Про нові стилі спробувати себе, наприклад? Наприклад?
Ну, Коля, скажи ти щось. Зразу Коля, да? Ні, я просто, знаєте, ми отак ніколи не плануємо, то от стиль такий буде такий. Ми якось так в процесі, от у нас репетиція, якась нова пісня, є текст новий, і от ми думаємо, в якому стилі писати цю пісню. Ми так сидимо і там починаємо щось. Саша щось барабач пішли грати, там Коля щось на басу грає, Паша, труби. А воно таке все виходить, якесь непонятно що, і от таке виходить. Понимаєте, вот так? Можливо, от я бачу футболку вашого учасника гурту Bullet for my Valentine. Можливо, щось в цьому стилі зіграє ремік? Питайте, бо я не знаю, що це таке взагалі в нього написано. На чоло коли-небудь його. Я ж кажу, я не знаю, що це таке, питайте в нього. Сам не знаєш. Ні. Нам треба Треба грати Лімбіскіт. Лімбіскіт? Лімбіскіт? Це Лімбіскіт, все, я понял, так. Ні, він просто фанат цієї групи. Лімбіскіт, це фанат Лімбіскіт, це фанат Лінкін Парка. Ну, це вообще збор. Я вообще, що я люблю, хлопці? Лободу. А Лободу! Короче, у нас вообще збор конкретно. Тарас, здувшись, здув. Що ти? Ну, що зробиш? Ну, то бач, ну, тако, він трохи здувшись, дуба, я трохи Лободи. Це Лімбіскіт, та чуть-чуть Лінкін Парка. Ти що там слухаєш, Коля? А от Коля все. А Коля все слухає, такого грає по радіо пісня. Він все співає. Всі пісні знає пам'ять. Навіть «Время стекло» вже вивчу, бо я нічого не включаю там, Лободу. Добре, дякуємо вам за шикарний та запальний виступ на Фортеці Фест. Ви були супер. Дякую. Дякуємо вам. Дякую. Як думаєте, люди прийшли дивитися на вас чи на Монатіка? Ні, я думаю, що люди прийшли подивитися на хедлайнера цього шоу, цього фестивалю. Ну і заодно послухати гарну нашу кабінетську музику. І про Бекіні, які плани на майбутнє у вас? Ми зараз дуже-дуже активно записуємо наш альбом. І дуже надіємося, що найближчим часом ми його вже побачимо в донатах інтернету. І всі будуть насолоджуватися цією крутою музикою, яку пише наш колектив. З вами були відділ кадрів і солістка Тамара Козловська гурту «Бекінгем». На сьогоднішньому святі безпеку забезпечують 10 правоохоронців. Під час Євробачення, можливо, ви чули, чоловік вийшов і зняв штані і показав їм свій голий зад. Скажіть, будь ласка, якщо таке відбудеться на сцені Фортеці Фест, що ви будете робити? Ну, таке питання, звісно, звичайно. Ну, все-таки сподіваємося, що Кам'янець-Подільська поліція працює значно ліпше, аніж охорона на Євробаченні. Надіюся, що ми забезпечимо належним чином. Молоді на підпитку немає. Можливо, чай, кава і безалкогольні напої. Бесіда була заздалегідь проведена з організаторами, роз'яснили профілактичні бесіди, на чому зосередити свою увагу. Так що я думаю, що ми обійдемося без таких прикрих. Дуже вам дякую. А до вас можна? Декілька слів? Доброго дня. Студія відділу кадрів, будь ласка. Скажіть, ви соліст групи «Гриби»? Да. Соліст. Так? Я соліст групи «Гриби». А насправді, чого ви сюди прийшли? Я пацанами подивитися на концерт, що то робиться, як туди справи відбувається. А хто сьогодні виступає? Мохнатік. А хто це такий? Той, хто мохом обійсь. Друзі, як відчуття, як взагалі, ну, драйвово, все круто. Та... Скажіть, будь ласка. Ви пильні, хто заряжений. Я дуже заряжений. Ми заморений. Так, спокійно, гарно, злажені. Дуже круто. Дуже в Кам'янці люди такі... Молодці, серйозно, і так зустрічали і нас, і не... Кам'янець-Подільський, це, знаєте, це той глядач, який, мені здається, зустрів би, чи це свого улюбленця, чи це людину, яка сьогодні була вперше на цій сцені, невідомі гурти. Це шикарні емоції, щирі оплески, це той глядач, який, мені кажеться, запалює зірки вже тут, в Кам'янці-Подільському. Мені здається, хто буде бачити відділ кадрів, мені цим людям, мені хочеться поболотувати, тому що вони молодці, Кам'янець-Подільський. Так, молодці ті люди, які дивляться. Це ми дивимося всі випуски. І ви дивіться, щоб ви зібрали, бо це цікавий контент. І ще одне питання, я бачив, ви перед виступом з Монатіком. Давай готов, що так будемо відповідати. Та дуже голосно, як ваш ведучий відділ кадрів. Я бачив, ви говорили перед виступом з Монатіком. Про що ви розмовляли? Ми говорили, що буде фотозона, насамперед з фанами, тому що фанів вистачає. Ми питали про час, який буде виступати, а це не мало, це півтора години. Тобто Монатік сьогодні дає чисто повний свій концерт.
І все, що ми хотіли збити, було два питання. Простояли ми більше, бо ми хотіли селфі, але ви про то нікому не кажіть. Ні, ми не стісняємося цього, ми ж всі, всі ми любимо і поважаємо, і бачили, можна сказати, Діму Монатіка в 12-му році, і ту бомба, яка зараз створена працею. Ми хотіли сфоткатися, коротше. Знизу, і дуже круто, молодець. Бо зараз якраз співає, і люди, мені кажуть, здається, в шоці. І здається, якби вам діти шапочку, то ви були схожі на Монатика. Знаєш, чим вони відрізняються? А мені цікаво. Він вищий за Монатіка. Так, я тільки що побачив це, серйозно. Буквально на 2-3 сантиметри. 1,70 м вищий за Монатіка. А Монатик 1,67 м, я побачив це. І як мінімум ти не в халаті. Якщо треба, може бути в халаті, але мені кажуть, люди фукати будуть. Дякую. Кросик, кросик, нам треба якусь зірку знайти, да. Взяти коментар якоїсь зірки. Дивись, це Монатік. Монатік? Да. Як він виглядає? Я не слухаю. Не знаю, от це він точно, я бачу по телевізору. Це Бенник. Ми нас переплутали з Монатиком. Я просто не знаю, як виглядає Монатик, і подумала, що ти Монатик. Я не знаю. Мене переплутати з Монатиком можна тільки тоді, якби я був такий самий, як він. Ма тут три Монатика середині. Але я впевнена, що ти дуже гарно танцюєш. Я, да. Взагалі сьогодні Вадим Бенник, ведучий шоу «Відділу кадрів» в центрі уваги. Взагалі, розкажи, як взагалі тут все відбувається, що тут цікавого, бо ми тут тільки прийшли. Ні, ну тут, в принципі, відбувається 10-й фестиваль музичний «Фортеця Фест». Сьогодні спеціально запрошений гість Монатік. І також виступають багато гуртів, які на Хмельниччині є популярними. І фест вже користується популярністю 10 років. І тут доволі цікаво, весело. І я впевнений, що кожен, хто завітав на Фортецю Фест, обов'язково наступний раз сюди повернеться. Привіт, з вами Шопа Пало Шоу знову на концерті Монатика з наймолодшими прихильницями і нашої передачі, і його творчості. Привіт, дівчата, представтеся, як вас звати? Валерія. Настя. Валерія. Дуже приємно. Дівчата, концерт Монатика, чого від нього очікуєте? Яку пісню ви хотіли би почути? Я круж. Вічність. Вічність? Кружит. Вічність, тому що це його якби сама свіжа пісня, і воно якби від неї сам більше очікують. Ви дивилися, як він відкривав Євробачення? Так. Всі дивилися? Так. Добре. Які побажання ви би хотіли передати Дмитру Монатіку? Вирости. Вирости. Написати пісню про Абру. Не здаватися і писати більше пісень та... Просто, ну, рости якби в музикальній... сфері. Брати на підтанцьовку Абру. Я так розумію, ви колектив Абра, так? Так. Я бачив, що у вас недавно був якийсь дуже великий фестиваль вашого колективу. Так, і скоро буде день народження Абри 20 років. 3 червня на... 3 червня. Стара фортеця. Круто, ми будемо, обов'язково. Дякую. І наш спецвипуск підійшов до кінця. Виступали Дофамін, Експансія, Монатік, Бекінг, Ремікс. І взагалі дивіться, які дивка.